Чи стануть Україна та ЄС ближчими? Перші підсумки саміту у Брюсселі з місця подій. Американський есмінець зайшов у Чорне море, а геркулеси сідають в Одесі. Навчання «Сібри» стартували. Нова жертва новичка – випадковість чи спланована атака? Говоримо про події, якими почався новий тиждень. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Та спершу про події на Сході. Минулої доби російські найманці понад 20 разів порушували оголошене на Донбасі хлібне перемир'я. Найактивніше бойовики діяли на Горлівській та Світлодарській ділянках фронту. По наших позиціях біля Південного та Світлодарська окупанти били з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під час атаки ворожої диверсійної групи поблизу Південного під Горлівкою поранено українського військового. Під вогнем найманців опинились також захисники Авдіївки, Мар'їнки і низка населених пунктів Маріупольського напрямку. Ігор Левинок докладніше. Так, в течение дня може приходив 20 бити. Перемир'я? Про нього тут і не чули. Передові позиції українських морпіхів під Маріуполем. Неподалік окуповане селище Пікузи, колись Комінтернове. Саме звідти ворог накриває вогнем наших бійців. Хлопці розповідають, після оголошення хлібного перемир'я противник жодного дня не припиняв атакувати наші укріплення. Працює стрілецька зброя, також окупанти б'ють із великих калібрів. Як тільки сонце починає садитися, починають прострілювати потихоньку, провоцирувати, щоб ми давали відповідь. Но мы на эти провокации не ведемся, и они начинают тогда подключать более тяжелую артиллерию, минометы, РПГ. Морпіхи просять нашу знімальну групу працювати на позиції якомога швидше. Смертоносна залізяка прилетіти може будь-якої миті. Військові певні, і з боку пікузів за нами пильнують найманці. Случай, не дай Бог, проведення боєздійснення, так у нас перемир'я, всі при цьому прострілюють, ми просто відходимо. Відходимо організовано групами. По одному два чоловіка. Група прикриття у нас виселена, так що робимо злагоджено і акуратно. Сонце в зеніті, на вулиці 40-градусна спека. В окопах літають рої мух. Та воювати доводиться і за таких умов. Напередодні ворог брутально порушив усі домовленості. Бойовики вдарили з великокаліберних мінометів. Спостерігачі ОБСЄ цей обстріл не зафіксували. Сюди вони так само не приїжджають, не фіксують. Хоча це було перемир'я, 120-й міномет у нас заборонений. А вони працюють. Морпіхи кажуть, того вечора найманці вболівали за збірну Росії, гучно волали, гатити з мінометів взялися після того, як росіяни програли. Футбол там теж, що вони дивляться, тому що там щось, коли їхні росіяни забили гол, то кричали, вони ж слышно нам було, як вони там победу гол. Ну потім вони проіграли, і ми кричали. Хлопці розповідають, на тому боці днями відбулася ротація. Заїхало поповнення з-за поребрика. Поводяться нахабно, часто вилазять з окопів і лаються у бік українців. У них пішла ротація, от якраз перед перемир'ям ми тут трохи їх поуменшили їхнє кількість. У них, виходить, пройшла ротація. У них убрали їхніх, появились навіть чеченці. Тож зброю наші солдати тримають напоготові, бо чергове перемир'я нічим не відрізняється від усіх попередніх. З Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал «Інтер». 7 українських торговельних суден затримали в Азовському морі минулої доби катери прикордонної служби ФСБ Росії. Про це повідомила віце-спікер парламенту Оксана Сироїд. Раніше інформацію про свавілля російських прикордонників розмістив на своїй сторінці у Фейсбук головред видання Black Sea News Андрій Клименко. Він уточнив, що російська берегова охорона перехопила судна, що прямували з або до Бердянська та Маріуполя. По обіді у прикордонній службі України повідомили, що українські кораблі відпустили після того, яких оглянули російські ФСБшники. В Одесі стартували міжнародні навчання «Сібриз». Останніми роками до них підвищена увага, адже відбуваються вони у Чорному морі, де, за словами військових, вкрай напружена ситуація. Про що говорили на відкритті маневрів і хто братиме в них участь? Про це далі. Крім США та України, вони головні учасники «Сібризу». На навчання прибули військові з 17 країн, представники НАТО, а також партнери Північно-Атлантичного альянсу. На відкритті командувач ВМС заявив, ситуація у регіоні загострюється. Росія, за словами Ігоря Воронченко, фактично продовжує агресію в нашій економічній зоні в Чорному та Азовському морях. Тож здивований тим, що в Москві нервово реагують на американські кораблі в Одесі. Потрібно собі в голові усвідомлювати той факт, що ми живемо зараз не в 18 столітті. Що Азовське, що Чорне море – це
не внутрішні озера Російської Федерації. І диктувати нам умови, диктувати нам якісь позиції, рамочні якісь угоди не слід. Маневри відбуватимуться на воді, під водою, у повітрі та на суші – на Одещині та Миколаївщині. Участь в них братимуть близько 30 кораблів, понад 20 літаків та вертольотів і 2000 військових. Особливість нинішнього «Сібризу» в тому, що всіма операціями міжнаціональний штаб керуватиме на відстані – з корабля «Маунт Уітні». Саме він стане головною метою умовного противника. Вперше за більш ніж 20-річну історію навчань «Сібриз» ми привели в Одеський порт флагман 6-го флоту США – корабель «Маунтін Уітні». Сьогодні на його борт піднімуться 88 офіцерів українських ВМС. І це виводить навчання на абсолютно новий якісний рівень. Детальніший сценарій тренувань військові не розголошують. Відомо лише, що роль супротивника, який атакує штабний корабель, гратиме турецький підводний човен. Ви знаєте, що у Чорному морі зараз Російської Федерації кожним роком все більше і більше становиться субмарин. Це небезпека, яка в Чорному морі, ми повинні враховувати під час своїх дій на морі. Навчання триватимуть 2 тижні. Перші кораблі іноземних військових флотилій вже швартуються у місцевих портах. Андрій Кравець, Андрій Анастасов, новини, телеканал Інтер, Одеса. Британія посилить флот у Північній Атлантиці через російську загрозу. Про це заявив глава Королівського МВФ Великобританії адмірал Філіп Джонс. За його словами, завдання флоту полягатиме у захисті найважливіших підводних кабелів, розташованих на глибині у тисячі метрів. Адже через них здійснюється 97% світових комунікацій, а також проходить майже 10 трильйонів доларів США щоденними транзакціями. Нагадаю, кілька тижнів тому Сполучені Штати заявили, що відновлять свій другий флот в Атлантиці також через російську воєнну загрозу. Євросоюз офіційно продовжив економічні санкції проти Росії ще на півроку, до кінця 2019-го. Відповідний акт опубліковано в офіційному журналі ЄС. Економічні обмеження вперше запровадили в 2014-му у відповідь на агресію Росії проти України і продовжують їх кожні півроку. Санкції спрямовані проти російського фінансового, енергетичного і оборонного секторів. Насамперед йдеться про ембарго на торгівлю зброєю і заборону на експорт до Росії товарів, які можуть бути використані для військових потреб. Також вони обмежують доступ Кремля до стратегічних технологій та послуг, приміром, з розробки та видобутку нафти. Інші два блоки обмежень – візові і стосовно Криму – ЄС продовжує окремо. Про невизнання анексії Криму сьогодні в Брюсселі наголосили ще раз. У столиці Євросоюзу саме завершився саміт Україна-ЄС. Про результати зустрічі українського президента з очільниками євроінституцій розкаже Олена Абрамович. Успішніший за попередні, принаймні хоча б через те, що цього року саміт Україна-ЄС завершився підписаною декларацією, чого не сталося 2 попередні роки. Боротьба за формулювання закінчувалась без компромісу. Цього ж разу Києву вдалося відстояти свої позиції, наприклад, про визнання європейських прагнень України. Важливо, що у підсумковому документі згадали і про необхідність звільнити політв'язнів, яких утримує Росія. Перераховані конкретні прізвища – Сенцов, Балух, Кольченко, Клих, Шумков та Сущенко. Я думаю, що це вперше в історії самітів Україна-ЄС до тексту підсумкової декларації саміту увійшли імена всесвітньо відомого продюсера Олега Сенцова, українського журналіста, який працював в Парижі, Сущенка, і українського громадянина, який має лише одну провину, що він відмовився здати український паспорт, повісив на балконі український прапор. Президент Євроради Дональд Туск, в свою чергу, висловив сподівання, що це питання порушить також Дональд Трамп під час зустрічі із Володимиром Путіним через тиждень у Хельсінки. І пообіцяв поговорити про це з американським послом. Цікаво, що Дональд Туск, який за національністю поляк, цього разу виступив на прес-конференції українською мовою. Окрім загальних висновків саміту, від себе закликав Польщу та Україну не сваритися. Незалежність України та безпека Польщі і усього регіону залежать величезним чином від відносин між Києвом та Варшавою. Нещодавна напружність показує, що не всі вивчили лекції з історії. Тільки повна солідарність між Україною та Польщею може врятувати нас
у майбутньому від повторення трагічної історії. Загалом же очільники євроінституції відзначили прогрес України з реформами, привітали нещодавній закон про антикорупційний суд і наголосили, чекають ухвалення поправок до нього. Що ж стосується безвізу, українців похвалили за коректну поведінку. Завдяки зусиллям українського президента ми маємо безвіз. Він був запроваджений у 2017 році. І я дуже щасливий, що півмільйона людей скористалися цією нагодою. Це об'єднує людей та нації. Безвізовий режим для українців працює без жодних труднощів і проблем. Українці повертаються вчасно. І ми не маємо жодних негативних наслідків від запровадження для них безвізу. І це ще раз доводить, що українцям можна довіряти. Нагадали на саміті і про мільярд євро макрофінансової допомоги Україні. Перший транш надійде уже цієї осені, сподівається український президент. Підписали сьогодні й угоди про допомогу в 75 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку на підвищення безпеки українських доріг. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Нацбанк України посилив гривню. Її офіційний курс зміцнився на 11 копійок. Долар США коштує 26 гривень 31 копійку. Зреагував на це готівковий ринок. Сьогодні зелені в обмінниках купували в середньому по 26,10. У Дніпрі в лісосмузі знайшли більше 10 мішків з грошима. Мільйони гривень лежали просто у небо. Щоправда, купюри у 20, 50, 100 і 200 гривень були подрібнені. Гроші справжні. На залишках банкнот видно печатки Нацбанку. На мішках також відповідні бірки. Це єдине, що вціліло. Про знайдене поліції повідомили місцеві мешканці. Непридатні гроші вилучили. Слідчі намагаються встановити власника. Новий склад Центральної виборчої комісії до канікул депутати не розглядатимуть. Принаймні, це питання не внесли до порядку денного останнього пленарного тижня восьмої сесії. Натомість у Раді хочуть збільшити кількість членів ЦВК. Це дозволить призначити усіх 14 кандидатів, внесених президентом. Зараз я збираю пропозиції від різних фракцій з приводу того, як вийти з даної ситуації. Хочу вам озвучити, що одна з пропозицій, яка звучала, стосується того, щоб в законі про Центральну виборчу комісію змінити кількісний склад Центральної виборчої комісії, і таким чином ми зможемо розглядати в залі усі пропозиції, які подані фракціями і які подані президентом України в парламент, без дилеми. Свої пропозиції для розв'язання політичної кризи пропонують у радикальній партії. Там вимагають ухвалити закон про вибори за пропорційною системою, призначити незаангажований склад ЦВК і скасувати депутатську недоторканність. Новий закон про вибори – це і є реальна боротьба з корупцією, а не імітація, прибрання дуалізму у владі, скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250, надання українцям права обирати суддів і прокурорів, закріплення за фермерами землі, заборона продажу землі іноземцям. Це ті зміни до Конституції, які дадуть можливість навести лад в країні. У Дніпрі біля воріт власного будинку розстріляли чоловіка. Вистріли почули сусіди. Коли вибігли, нападники вже тікали. Пораненого забрала швидка, та кульові поранення в голову не залишили йому шансів на життя. Усі подробиці вбивства в Олени Мандалюк. Постріли пролунали близько першої ночі у приватному секторі. Коли його мешканці вибігли на дорогу, побачили на одному з подвір'їв скривавленого чоловіка. Ну, він лежав мені з головою. Весь в крові, там лицо було в крові, поэтому сильно так и темно было, не видно было. Он что-то, может быть, говорил, успел сказать или только хрипел? Хрипел. Хрипел и стонал. Зловмисники двічі поцілили чоловікові у голову. Швидка встигла довести його до лікарні. В течение двух часов врачи, реаніматологи старались восстановить жизненные функции, им это не удалось. Он погиб. И большущая кровопотеря. Мозг збит повністю. Свідки припускають, найімовірніше, чоловіка розстріляли, коли той відчиняв ворота, аби виїхати з подвір'я. Сусіди кажуть, бачили двох нападників. Вибросили щось неізвісне в мусорник. Коли підійшли поліцейські туди, в мусорнику було обнаружено дві пари перчаток і дві пари масок. Нападавші були приблизно ростом 165 см, худощаві. Один біжав уверенно, а другий біжав дуже тяжко. Тобто, у них тут була потасовка ще якась.
Вбитим виявився місцевий мешканець, 31-річний Віталій Хомич. Він ніде не працював. За неофіційною інформацією, чоловіка добре знають у кримінальних колах. Сусіди й гадки не мають, за що могли його вбити. Чим Віталій заробляв на життя, точно не знають. З дружиною розлучений, має дворічну доньку. Бачите, прекрасний парень, хороший, з вищим образованням, дуже внимательний, закінчив будівельну академію, там теж працювала, все це. Прекрасний парень такой. А сколько, чем занимался вообще? Вот, да, вот. Ну, он, я не знаю, то ли он помощник депутата был. У поліції небагатослівні, опитують свідків та відпрацьовують різні версії вбивства, які поки що не називають. З місця події слідчі вилучили гільзу та направили на експертизу. Наразі проводяться слідчі оперативні розшукові заходи щодо встановлення та затримання зловмисників. Злочинцям загрожує довічне ув'язнення. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Олена Медалюк, Євген Канцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Через рясні зливи на понад півметра може зрости рівень води у річках басейну Дністра, Пруту і Сірету, попереджають рятувальники. Зливи зі шквалами сьогодні прогнозують майже по всій території країни, крім Дніпропетровської, Донецької, Луганської областей. Дощитиме до п'ятниці. Та спека не спадатиме. Вдень температура подекуди сягатиме 34 градусів. Щонайменше 114 осіб загинули через масштабні повені та суви ґрунту на заході Японії. Кілька десятків зникли безвісти. Дощі в регіоні не припиняються з четверга. Висока вода до дахів залила сотні будинків. Подекуди і рівень підіймався так стрімко, що люди не встигали вибігти з осель. 4,5 мільйонам місцевих жителів рекомендують залишити домівки. Зі стихією борються кілька десят тисяч рятувальників, пожежників і військових. Кількість загиблих від цієї негоди найбільше за останні 4 роки. І про інші надзвичайні події у світі дивіться в нашому огляді. У Франції вибухнула крамниця, розташована на першому поверсі житлового будинку. Це сталося посеред ночі у комуні Кібор на північному заході країни. Поранено 10 осіб, половина з них у критичному стані. За попередніми даними, вибухнув газовий балон, унаслідок чого у двоповерховій будівлі повилітали шибки та спалахнула пожежа. На місце інциденту прибула понад сотня вогнеборців та півсотні співробітників жандармерії. Рух транспорту в районі вибуху перекрили. Нині ситуація під контролем. До 24 зросла кількість жертв у Туреччині внаслідок аварії на залізниці. Іще 338 осіб травмовано. Напередодні у провінції Текірдар зійшов з рейок пасажирський потяг, що прямував зі Стамбула до Узункепрю. Перекинулося 5 вагонів. Для евакуації поранених на місце трагедії направили військові гелікоптери. За офіційними даними, аварію спричинило пом'якшення ґрунту, викликане тривалими зливами. Масштабна пожежа на острові Балі в Індонезії. У порту Бено вогнем знищено майже 40 риболовецьких суден. Зайнялося вночі. За словами очевидців, причиною займання стало коротке замикання. Водночас, за даними місцевих ЗМІ, дехто стверджував, що перед початком пожежі було чутно невеликі вибухи. Попри зусилля пожежників, зупинити вогонь не вдалося. Рятувальники кажуть, намагалися запобігти подальшому поширенню полум'я. Чи є постраждалі та як оцінюють збитки, не повідомляють. У Таїланді відновили операцію з порятунку заблокованих у печері дітей. Сьогодні на поверхню доправили іще 4 підлітків. Стільки ж евакуювали напередодні. Наразі під землею залишається 4 юних футболістів та їхній тренер. Участь у рятувальній операції беруть 20 водолазів з різних країн світу. Більшість підлітків не вміють плавати і їх довелося екстрено вчити користуватися аквалангом. Врятованих доправили до лікарні. Ілон Маск показав відео випробування міні-субмарини, яку компанія SpaceX розробила спеціально для порятунку дітей з печери в Таїланді. Корпус експериментального підводного судна, зібраного з частин ракети Falcon 9, являє собою порожню трубу для постачання рідкого кисню. Завдяки невеликому розміру апарат здатен долати вузькі ділянки тунелів, а для його транспортування потрібно лише 2 дайвери. Втім, влади Таїланду до проєкту поставилися скептично. Мовляв, вони не впевнені чи розуміють інженери Маска усю складність ситуації. У Британії перша смерть від новичка. За тиждень після отруєння нервово-паралітичною речовиною в лікарні померла Дон Стерджес. За життя її друга медики досі борються. Світлана Чернецька розповість останні новини з Еймсбері.
Вона так і не прийшла до тями. Дон Стерджес потрапила до швидкої з симптомами сильного отруєння. У неї були конвульсії та йшла піна з рота. Медики підозрювали передозування наркотиками, та виявилося, що все набагато серйозніше. Стерджес мала контакт із смертельною отрутою новічок, яку створили для військових цілей. Наш персонал зробив усе, щоб врятувати Дон. У цій лікарні працюють талановиті, віддані та професійні медики. І я знаю, що їм теж прикро від смерті пацієнтки. Вони зробили все, що могли. Ось що відомо про 44-річну британку. Вона мати трьох дітей. Останнім часом жила в притулку для безхатченків. Мала проблеми з алкоголем. Услід за Стерджес до лікарні потрапив і її друг. Чарльз Роулі теж заразився новічком. Він досі в критичному стані. За робочою версією поліції, пара підняла з землі чи знайшла на смітнику залишки новічка, яким 4 місяці тому отруїли подвійного агента Сергія Скрипаля та його дочку. Аналізи підтвердили найбільшу концентрацію отрути на руках постраждалих. Перших жертв новічка в Британії вдалося поставити на ноги. Сергія і Юлію Скрипалів вивели із коми і виписали із лікарні впродовж 2 місяців. Зараз вони перебувають у засекреченому місці у Лондоні. Поліція припускає, що на відміну від Скрипалів, отруєння Стерджес і Роулі було випадковістю, а не спланованою атакою. Тепер за фактом смерті британки відкрили справу за статтею «Вбивство». Ми не хочемо робити поспішних висновків, але ми знаємо, що у березні за нападом із новічком стояла Росія. Це був варварський, нелюдяний акт російської держави. І цього разу отруєння відбулося точнісінько такою ж нервово-паралітичною речовиною. Детективам досі не вдалося знайти предмет, який призвів до смерті жінки. Це могла бути ампула чи контейнер, в яких переносили новічок. І дуже вірогідно, що нервово-паралітична речовина досі знаходиться десь у Солсбері. Ми були впевнені, що все позаду, але ось знову загроза отруєнь. Парк, у якому, можливо, сталося зараження, дуже великий. Там є дитячий майданчик. Я з сином їжу кататися на велосипеді туди, вигулюю собак. Це все мене дуже непокоїть. Москва заперечувала свою причетність до замаху на Скрипалів, заперечує її і зараз. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Борис Джонсон пішов у відставку з посади міністра закордонних справ Великої Британії. Про це пише «Гардіан». Причина – незгода з новою урядовою стратегією співпраці Британії з ЄС після Брекзиту. А саме запропонований Терезою Мей план створення вільної торговельної зони між Сполученим Королівством та ЄС. Джонсон назвав його спробою «зробити зле на цукерку». Це була цитата. Він став уже третім міністром, який залишив британський уряд протягом останньої доби. Раніше про свою відставку повідомив міністр питань Брекзиту Девід Девіс. Він теж вважає, що нова стратегія залишає країну в колишній залежності від Євросоюзу. У Туреччині у ці хвилини відбувається інавгурація Реджепа Ердогана. Для нього це вже другий термін, як для глави держави. Урочиста церемонія проходить в парламенті. Далі турецький очільник вирушить до президентського палацу. Там візьме участь у ще одній визначній для держави події – зміні устрою влади від парламентської форми правління до президентської. Україні відтепер скасовано посаду прем'єра, а кількість міністрів скорочено. Новий склад Кабміну Туреччини стане відомий вже сьогодні. Австрія запровадила тимчасовий контроль на ключових прикордонних пунктах. Для проходження візуальної перевірки тепер водії зобов'язані збавляти швидкість до 30 км на годину. Цей режим діятиме 4 дні до 13 липня на час проведення зустрічі глав МВС країн Євросоюзу в австрійському Інсбруку. До проблем біженців, за словами австрійських чиновників, це не має жодного стосунку. Померла найстаріша жінка Європи Джузепіна Проджетто. Їй було 116 років і 37 днів. Проджетто стала другою найстаршою у світі після 117-річної японки Чіхо Міяко. Джузепіна родом із Сардинії. Від 60-х років мешкала у селі під Флоренцією. Тепер, після її смерті, рейтинг найстаріших жінок Європи очолила теж італійка Марія Джузепа Робуччі Наргісу. Зараз їй 115 років і 110 днів.
Найкращим романом серед лауреатів Букерівської премії за весь час її існування став англійський пацієнт канадського письменника Майкла Ондадже. Голова фонду Букерівської премії баронеса Хелена Кеннеді назвала його захоплюючою роботою в галузі художньої літератури поетичною і філософською. Золотого Букера визначили шляхом народного голосування. Англійський пацієнт отримав Букерівську премію в 92-му. Це найпрестижніша літературна нагорода серед англомовних авторів. Екранізація роману здобула 9 Оскарів. І на цю годину у нас все. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. А я прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора.